Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 липня, понеділка. Далі про таке. Міський голова поїхав до уряду, аби сумські кошти не затримувало казначейство. Нова політична сила – партія розвитку України обживається на Сумщині. Із вірою в серці – Україна святкує День хрещення Київської Русі. Паркування вантажівок біля центрального ринку у Сумах – заборонено. Про це стало відомо на апаратній нараді при міському голові. Крім того, мова йшла про магазини, що торгують спиртним вночі, незаконні літні майданчики та про допомогу сумчан учасникам АТО. Паркування вантажних автомобілів на вулиці Набережна річки Стрілка навпроти центрального ринку нарешті заборонено. Принаймні, відповідні дорожні знаки встановлені. Да, виконано. Знаки встановлені, забор прибрано, порядок. Те, що ми не виконали. З торгівлею алкогольними напоями у нічний час продовжує боротися управління підприємництва. Минулого тижня вдалося знайти спільну мову з керівництвом магазину «Лілія» по вулиці Зеленко. Торгова точка більше не реалізує алкоголь після 22-ї години. Натомість не реагує на застереження магазин «Даяна» по вулиці Лушпи, а також низка інших. Заступник міського голови просить підготувати на виконком список усіх порушників. На виконком готуємо список магазинів, які торгують в нічний час, так, і будемо звертатися і до налогової інспекції про вирішення рішення ліцензії, і до органів УВД якраз про торгівлю і продаж малолітнім алкогольним напоєм. У місті продовжують працювати незаконні літні майданчики. Підприємці не зважають навіть на перевірки. Ну, протягом тижня на виконання доручення міського голови було проведено обстеження літніх майданчиків. За результатами проведеної роботи на керівників 8 підприємств ресторанного господарства складено адміністративні протоколи за статтею 152 Кодексу України про адмінпорушення. Це порушення правил благоустрою міста Суми за те, що вони встановлені без відповідних дозвільних документів. Заступник міського голови доручив продовжувати роботу щодо демонтажу тих майданчиків, які злісно порушують законодавство і навіть не намагаються оформити необхідні документи. Продовжує свою роботу координаційний центр з питань надання благодійної допомоги учасникам АТО. Лише минулого тижня до центру звернулося 13 сумчан. Мешканці міста надали продукти харчування, саме хліб, консерви, сало, гречку, засоби гігієни, це упаковки мила, рушники, упаковки вологих серветок, хустинки. Також було надано DVD-диски. Фінансова допомога минулому тижні не надавалася. На апаратну нараду завітав і сумчанин Олексій Харченко. Колишній курсант Нахімовського, а нині Одеського морського училища, залишився вірним присязі і покинув окупований Севастополь. Відео, де юнак разом із побратимами співав гімн України під час переходу навчального закладу «Пітриколор», облетіло всю країну. Від особисто імені та від імені сумських курсантів, котрі навчаються в Академії військово-морських сил, я хотів би вам сказати слова вдячності та щирості за те, що ви нас підтримали, за те, що ви нас знаєте і піклуєтесь про нас особисто. Нагадаємо, родину Харченків намагається виселити з квартири приватний ЖЕК. Втім, міський голова обіцяє зробити усе, аби сім'я патріота лишилася вдома. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. В бюджеті Сум передбачено більше 20 мільйонів гривень на придбання нових тролейбусів. Міський голова сьогодні поїхав до столиці, аби отримати гарантії проходження коштів через Держказначейство. Намагається все-таки отримати гарантії того, що ми отримаємо ці кошти через казначейство, тому що це головна перепона. І ми отримаємо цей транспорт у місто. І ми, що я вважаю, найголовніше, будемо менше залежати від, ну, я не скажу, що шантажу, да? Але вимог наших перевізників, які займаються, ну, відчасних перевізників. Головне питання – це фінансування міста і можливості проходження коштів по рахункам Держказначейства. Це головні питання, тому що, ну, в принципі, ви бачите, що місто працює, нормально працює, ніде в нас ніяких проблем немає, майже немає, тому що, звичайно, без проблем не буває. Ну, це таке. Ну, деякі речі ще є там кадрові, але то вже доповість сам міський голова.
Нова політична сила. Партія розвитку України обживається і на Сумщині. Цими вихідними більше сотні однопартійців зібралися на конференцію, аби визначити напрям дій та обрати своїх керівників. Деталі в сюжеті. Команда розвитку. 126 людей різного віку, статі та статусу довірилися новоствореній політичній силі. Нині ж зібралися, аби пересвідчитися у вірності свого вибору та обрати місцевих керівників. У нас за ці 20 років, практично 23 роки незалежності, будувалися партії так званого вождівського типу. Навіть не лідерського типу, а з'являється вождь, до якого всі збираються, і потім він вирішує, хто буде працювати поруч з ним, які ідеї вони будуть говорити. Тобто ніякої демократії всередині партії немає, але ця партія, вона хоче побудувати демократичну Україну. Так не буде. Аби було інакше, борються не лише з вождізмом. Серед основних прагнень називають підйом економіки, популяризацію української мови та відновлення розбитих війною областей. Досить очікувати, що хтось вирішить наші проблеми. Необхідно якнайшвидше долучатися до політичного процесу та разом із прогресивною командою розвитку, серед пріоритетних завдань якої є об'єднання країни, розвиток економіки, ліквідація корупції, децентралізація влади, забезпечення прагматичної зовнішньої політики. Ми чудово розуміємо, що розбрати політичні міжособиці ніколи не приведуть до розвитку України. Партія розвитку України готова результативно співпрацювати з іншими політичними силами, аби гарантувати країні демократію, прогрес та краще майбутнє. Мислячі люди вже хочуть не лише грошей. Їх потреби стали складнішими. Їм набридло, що влада вважає їх бидлом. Їм не подобається, що в Україні живуть не за законами, а за поняттями. Вони більше не дивитимуться, як купка людей при владі розтаскують і розпилюють країну. Вони все більше усвідомлюють, поки в політику не прийдуть нові, освічені, амбіціозні, молоді та чесні політики, нами управлятимуть бандити і зрадники, сірістяні професіонали, які пробилися завдяки відсутності совісті і азіатсько-варварській клановій системі. У післяреволюційній Україні складно створити політичну силу, яка б викликала довіру та інтерес людей. У партії розвитку запевняють, мають все необхідне, аби цього досягти. Партія розвитку вводить молодь в состав на рівних правах і також рівно, як і прекрасну половину людства. Також, якщо ми говоримо про те, що у нас немає вождізму, у нас є сильна команда. Команда розвитку. Команда, яка включає в себе і зібрала професіоналів свого діла. З-поміж іншого, на конференції затверджують заяву про суспільно-політичну ситуацію на Сумщині. Члени партії розвитку вкрай занепокоєні економічною кризою, завищенням цін на комунальні послуги і продукти харчування та відсутністю ефективних рішень щодо врегулювання ситуації на Сході. Тому, аби мати вплив на прийняття рішень в регіоні, обирають собі керівника, якому довіряють. У мене є пропозиція обрати керівником регіонального комітету партії розвитку України Стрельченка Олександра Юрича. Кандидатуру Олександра Стрельченка присутні підтримують одноголосно. Насправді це величезний тягар такий, але для вас поздоровлення. Першим заступником стає Володимир Єщенко, головою виконкому Микола Войтенко. З новим керівництвом та інноваційною програмою, говорять партійці, вони готові втілювати поставлені цілі в життя. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині онук вбив бабусю. 17-річний хлопець закинув навчання і тягнув з рідної людини гроші. Це і стало причиною сварки із летальним кінцем. Із заявою про вбивство 82-річної пенсіонерки до міліції звернувся її син. Чоловік розповів, що вранці, прийшовши до будинку матері, знайшов стареньку у кімнаті на підлозі. У жінки були численні травми голови. На шатир ніякої реакції, вже за грудь, куди я тронув рукою, вона холодна. Ну, тут і скора допомога приїхала. 17-річний онук мешкав з бабусею. Батьки хлопця померли, тож жінка стала його опікуном. Бідкалась, той не хоче вчитися і постійно з нею свариться. Та зразу подорожіння впали на онука. І сусіді, тому що вони жили так, він зразу подорожіння впало на його, тому що він требав її. Часто вони ругалися з нею за деньги. Вона його, в чому, ограничила в деньгах. Жалувалася вона, не слухає, яка і не той, я не знаю, до 18 років його, як його дотоїн. Додержач. Певний час хлопець намагався ховатися, але не витримав. Прийшов до міліції і зізнався у скоєному. Ми почали ссоритися.
там вона взяла стул, хотіла мене вдарити. Ну я не стул отобрав. Я за ті ножки вхопився і вдарив кілька разів. Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Свою провину визнає повністю. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» неповнолітньому загрожує до 15 років ув'язнення. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТІВІ. На Сумщину продовжують прибувати біженці із зони АТО. 20 мешканців з Луганщини зустріли у Ромнах рятувальники. Працівники Роменської пожежно-рятувальної частини та представники місцевої влади зустрічають на вокзалі біженців із зони АТО. Це 17 дітей та троє дорослих, які вимушені залишити свої домівки у Луганській області. Усіх розміщують у приміщенні місцевої школи-інтернату, де заздалегідь створені умови для комфортного проживання. Як повідомляє обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, за час антитерористичної операції на Сумщину прибуло майже 1300 вимушених переселенців, з них більше 400 діти. З питань соціального забезпечення біженці можуть звертатися до обласного штабу за номером 101. Сьогодні віруючі України святкують День хрещення Київської Русі. 1026 років тому під головуванням князя Володимира православ'я прийняв Київ, а за ним й інші міста. Чи зберегли сумчани до сьогодні цінності християнства і у що вірують, дізнавалася наша знімальна група. Є віра спасіння через віру християнську, православну нашу. От ми стоїмо перед собором. От це є наше, во що ми віримо, на що ми сподіваємося. Я не фанатик релігії, так я віруюча людина. Я дотримуюсь тих заповідей, яких нам Господь Бог дав. Я вірю, що Бог є на світі. Ви віруючий чоловік? Так. Да. Вірю, вірю. Ой. А що для вас є от віра? Ну, віра – це значить жити по Божим правилам. А я по житті вірю тільки в себе. Ні в каких-то придуманих дяденьок, ні в какие-то там картинки. І, надіюсь, теж по житті тільки на себе. Із всіх відомих релігій мені імпонує тільки буддизм. І то некоторий аспект. Вірю в Бога, вірю в надію. І я також думаю, що люди повинні вірити, надіятися, ходити в церкву, молитися. Я теж вірю в Бога. Тоже думаю, вера укрепляет людей, делает их сильнее, такой какой-то опора есть. Есть Бог, конечно, есть сила, естественно. Когда просишь помощи, Он приходит на помощь, естественно. Если, конечно, глубоко это все делать, веровать. Глубоко. Конечно, вера тогда приходит. Но искренне надо. Именно искренне просить целенаправленно, что ты хочешь. Я даже не знаю, как объяснить. Вот чувство... надежда на то, что там что-то есть. Но я не скажу, что я каждый день хожу в церковь, у меня нет такого, да? Но где-то в глубине души что-то есть, я верю в это. Надеюсь, что там что-то есть, нам поможет. Я верю в справедливость и в людей, в их сердца, тех, кто не отказался от Бога, от чести и от справедливости. Вера есть, это душа человека, как говорит Бог, тело – это материал, а душа – она вечна. Я вважаю, що я віруюча людина, але я без фанатизму, якби більше в душі, як посещаю церкву іноді, не завжди, не так часто, як хотілося б. Ну, стараюся ходити в церкву не тільки, коли тобі погано і важко, а й подякувати Богові за те, що там є якісь досягнення, є. В житті якісь позитивні моменти. Я чоловік віруючий, але немножко у мене своя позиція, це головне залишатися хорошим чоловіком і к другим відноситися. Тож залишаємось із вірою у серці. А на сьогодні в мене все. Свіжі новини ви завжди можете переглянути на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Залишайтесь з нами. До зустрічі.